перевіряти роботу народних депутатів-мажоритарників в рамках проєкту «Видали депутата з гри». Сьогодні ми перебуваємо на виборчому окрузі номер 144 біля приймальні народного депутата Сергія Капліна. Зараз ми дізнаємося, чи дійсно його прихід до влади покращив життя полтавців і як взагалі вони оцінюють його роботу за рік. І коли ж нарешті долар буде до 1 гривні. Ходімо. Приймальня працює кожного дня з 9 до 17, окрім вихідних днів. І, в принципі, кожного дня 10, 15, 20, інколи 30 і 40 чоловік приходить в приймальню, в залежності від того, як там у людей виникають потреби. 80% проблем, з якими люди приходять, це проблеми житлово-комунального господарства. От те, що людей турбує найбільше, це дахи, це підвали, це під'їзди, транспорт, пільговий проїзд, вартість проїзду. Потім от зараз актуальна стала тема газових лічильників. Яку кількість проблем вдається вирішити? Ну, мені складно вам сказати, знаєте, є дуже багато проблем, які на які навіть не потрібно писати депутатські звернення. Відсотків, ну, мабуть, відсотків 30-40. Ну, останній раз він в приймальні був 2 тижні тому. Зустрічається з виборцями майже щомісяця. Тобто, в залежності від загрузки. Отже, ми побували в приймальні народного депутата Сергія Капліна. Вона працює з 9 години ранку до 6 години вечора за адресою в місті Полтава, вулиця Зигіна, 19. Громадяни звертаються кожен день. Найбільші проблеми, які їх хвилюють, це житлово-комунальне господарство, це під'їзди, це дахи, це ненормована температура в квартирі. Також звертаються за допомогою встановлення газових лічильників. Нас запевнили, що у Полтаві рейтинг Сергія Капліна за цей рік не змінився і він залишається надто високим. Ну а так чи це ні, ми дізнаємося у місцевих жителів. Отже, ми вирішили поки що цьому депутатові не вручати попередження. Однак, кого видаляти з гри, вирішувати тільки вам. Долучайтеся до нас у соцмережах Facebook, ВКонтакті і Twitter. І пишіть у коментарях, хто, на ваш погляд, заслуговує червону картку.